Третяк Вікторія, Оболонська загальна освітня школа, другий клас, молитва про Україну. Як перед тобою, Боже, плакати, як з тобою, рідний мій, балакати, як же тебе, Господи, просити, я ще тільки починаю жити, ще не вмію молитись, але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні, зупини війну на Україні, з поля бою всіх солдат чекаємо, і чи можемо їм допомагаємо. Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому, щоб усі і сиві, і без вуся дочекали, щоб синів матусі. Страшно, Боже, ти і сам це знаєш, бо не раз від болю завмираєш. Так зроби, щоб усе скінчилось, щоб сонце миру засвітилось. Ти пробач, мій Боже, що тривожу, я обіцяв молитвою поможу. Ти спитаєш, чим моя підмога? Я Вікторія, а значить перемога. Не відмов прохання, мій Спаситель, Україна теж твоя обитель. І на всіх любові твоїй досить, як дитина з вірою попросить. Дай же, Боже, щоб війна скінчилась, Україна не занапастилась, щоб жили у мирі і багато, щоб усіх дітей живим був тато.